розкажете, коли починати? Театр збирає особливих людей, особливих глядачів. Це місце, де можна знайти відповіді на навіть складні запитання. Сьогодні будемо говорити про молодіжний театр. До нашої студії ми запросили Віталія Денисенка, заслуженого діяча мистецтв України, директора, художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру. О, як довго, так? Так, пане Віталія, довго, але це того варто, тому що треба, щоб люди знали, як ще молодіжний театр може писатися і як він позначається на нашому місті. Так? І, звичайно, сьогодні ми говоримо про театр, про те, як люди можуть побачити інші ще вистави і що є, який репертуар буде їх очікувати на свята. Ну, загалом, репертуар, ну, ви бачите, я прийшов не один, вже видно, да? Я прийшов не один, то я зараз їх вам якось... Ну, треба ж представити наших гостей. Я представлю, так. Це вовк, ну, це видно. Вовк. І їжачок. Їжачок. Це, значить, наших маленьких глядачів, а також їх родителей. Значить, вже в травні чекає нова прем'єра. Значить, так, ну, лялькова казка, дуже гарна і дуже цікава. Трям, здрасте. Ну, всі ми пам'ятаємо цей мультик. Так, прям так, здрасте, було так, таке? Так, це так? Поїжачка, так, все. Дуже добрий такий прям мультик, і там така озвучка, такі от якісь дуже позитивні персонажі. Так, так, у нас буде своя озвучка, режисер, він вже такий доволі, опитний, я забув слово українське досвідчений. Слово. Досвідчений. Значить, і... Ну, так а що, вони, Максяков, ну, Олександр Максяков, так що у них є і прізвище своє. Пане Віталію, а можна взяти? Максякове. Можна взяти Вовчика чи когось там? Можна? І показати взагалі, як... Ну, я загалом не спеціаліст з лялькового театру, класний, але... Класний, класний. Це рукою тримається, так, от, він? Ні, от так, тримаєте там, так, так рукою, ага, туди, о, да? А я, тут... а я, наприклад, ось так. А, це вдвох. Це все робиться так. А так, це так. Це ж який така... Вовчик. Я так розумію, що так, я там стоїч. А, бачите, я тут далеко відійти не можу. Це, привіт, ось, бачите, привіт. Я не можу цього зробити у прямому ефірі. Так, ось, бачите, ясно, ось, ясно. Да. Клас. Все, з Вовчиком привіталися. Привіт. Привіт, нехай він привітається. Я спробую. Привіт всім, привіт. Приходьте до нас до театру. Приводьте своїх діточок. Приводьте. От так от. Не знаю, як ми це вийшло. Дуже класні іграшки. Ну, так. Не іграшки, ляльки. Так, це не іграшки, звичайно ж. Це робочі ляльки, які живі, так, які оживають для глядачів, для маленьких. І вони обов'язково повинні повірити. Повірити в те, що цей герой справжній. І ось дуже, ну, вони зроблені так професійно, виготовлені. Тобто лялька не просто, ну, як вона, не проста. Вона зроблена так, щоб маленький глядач, він дуже до неї добре поставився, або навіть не добре, я не знаю, ну, тобто, щоб були емоції. Так, вона повинна була дуже переконлива. Маленький глядач повинен захопитися, повірити в неї, як в свого співбесідника. Бо, і от бачите, як я це зробив не дуже якось так вправно, бо я не спеціаліст, але актори, які працюють ці, це доволі така рідкісна професія. По-перше, дуже рідкісна професія робити такі ляльки. Це не так просто, здається. Ну, там є основа. От я просто те, що я відчула, побачила, так, є основа. Ручка така спеціальна, так, яка тримає цю ляльку. І на цю основу надіває цей костюм, чи що там повинно бути? Ну, це є, наприклад. Там вони ще головою якось крутять. А, ще ж голова. Там є спеціальний механізм. Ви там ще не все, ще не якось все нащупали все. Ага. Це все. Ну, так. Так. Очі рухаються у них? Очі можуть рухатись? В даному разі ні. Але загалом це треба, є роблять так, що і рухаються очі. Іноді, я так розумію, з однією лялькою можуть працювати декілька чоловік, щоб вона ожила на всі 100%. Ну, це взагалі така особлива професія лялькара. Так. У нашому місті є спеціалісти і є ціле відділення, виходять потім справжні фахівці, вони можуть потім показувати ось такі вистави, і вони насправді дуже цікаві. Ну, окрім... І це не дуже просто, це навіть фізично іноді дуже важко.
Це ну от, так, це ж потримаю так, час, дві годину, години. І весь в напруженість треба грати емоційно. І тут є така техніка, яку дійсно тільки знають тільки самі лялькарі. І так просто людина якась пересічна візьме цю ляльку, вона з нею нічого не зробить. Ну, звичайно, так треба знати. Тільки обійняти. Угу. Зміг більше нічого не зробити. Ну, це вже добре, так? Це вже, у мене є задатки, значить. Звичайно. Пане Віталію, а хто от створює той репертуар, який є вже, і той, який багато років є улюбленим і з'являється щось нове, от чия це заслуга? Ну, загалом, іноді п'єси, які беруться для постановки, вони виникають, ну, я навіть не, вони виникають і... Загалом, розмова на цю тему, вона може зайняти дуже багато часу. Загалом, я як художній керівник і директор, я, у всякому разі, я затверджую цей процес вже остаточно. Але поки ми якось знаходимо, які п'єси, які так далі, проходить деякий час. І тут і консультуюсь, я консультуюсь з ким, і хтось щось пропонує, і якісь іноді приїжджі режисери, які пропонують щось, я вже відбираю, чи наскільки це нам воно потрібно, і думаєш про те, які актори тут будуть задіяні, і чи варто це брати, якщо там не будуть задіяні якісь там, ну так далі. Дуже багато складових є, щоб зробити цей репертуар, і, ну, і основне це, як на це будуть реагувати глядачі, що треба глядачам, і як, скажімо, одне з таких самих важких речей, як балансувати, не йти на якось на таку поводу низьких яких потреб глядача, бо такі, бо загалом є глядачу хліба і зріліч, і все. І в той же час... Ну, треба відібрати. Да, робити якісь художні речі, які, до яких глядач би просто тягнувся. Тобто, оскільки театр все ж таки, ну як там, під мозком знаходиться трошки вище глядацької зали, і які думки, і те, що ми несемо зі сцени, повинні бути трошки вище якогось такого бита. Людей, ну, щоб наповнитись, піднімати так, їх, так. Прийти ж не просто так, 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 можна включити зараз багато чого, так, тому, і так, в доступі тут, є, так. А тут якраз особливі так. Якісь речі повинні бути. Бо це спілкування, отак, як ми з вами спілкуємося загалом з глядацьким залом, це не спілкування через екран телевізору і так далі, і так далі, і тоді і зовсім інша відповідальність. Але загалом це, скільки вже я пам'ятаю, а я вже так живу все ж таки, я вже, ну, скажімо так, не зовсім молодий. Молодий, що не зовсім. Але і весь час ідуть розмови, якщо пам'ятаєте, навіть у фільмі «Москва сльозам не вірить», там 60 років, вони кажуть, що там герой каже, що скоро нічого не буде, буде одне телебачення. Значить, театру не буде, нічого не буде і так далі. Але скільки не кажуть про це, а театр існує, він якось виник, і він існує, нічого з ним поворот. Він все одно існує, все одно люди і туди йдуть, і, значить, оця безпосередня якесь спілкування необхідно. Потреба є, так, звичайно. Так. В театрі потреба завжди була, вона і буде, і, мабуть, так. Ще багато років. І ще він заразний театр, я вам скажу. Бо, так, бо це, тут там вірус існує такий важкий. Хто йде в театр, він заражається цим вірусом, і все. І він уже, ну... якогось там вакцини про цього ще не вигадали. І все. Він все. Тоді він захворів театром, він обов'язково буде йти в театр на наступну виставу і так далі, і так далі. Тільки треба подивитися одну гарну виставу. І все. Але ну, симптоми гарні. Ну, людина ж виходить звідти інше. Гарний настрій, якісь світлі думки, навіть фізичне здоров'я краще. У глядача, які ходять в театр, вони виглядають навіть зовні краще, ніж ті, хто в театр не ходить. Тут а сидить просто під комп'ютером. Абсолютно, абсолютно погоджуюсь. Зараз хочеться показати, які ж так, будуть так. Наступного разу. Ну, коли? Ні, наступний місяць? Це на наступний місяць? Тут, дивіться, тут загалом, ось тут, деякі, тут є загалом увесь репертуар нашого театру, який загалом є. Угу. А тут по місяцях. Ось це у нас на... Зараз подивимось, який місяць. Я вже там сам... Це вересень аж.
Ось репертуар. Це травень. Ось наступний місяць. Ось на наступний місяць. Це ось можна побачити місяця, так. «Пригоди у Чарівному лісі», «Мері Поппінс». Ну, «Здрасте», це ми це вже прем'єра, про це так? говорили. Прем'єра буде, так? І «Мері Поппінс», до речі, і «Пригоди у Чарівному лісі» – це теж дві прем'єри. Так. Прем'єра це була в всьому році. А от ви ж повторюєте, мабуть, ті, які дуже полюбилися А як же? У нас багато вистав йдуть, які просто йдуть уже давно і на них ходять. А які от найбільше подобаються, на ваш погляд? Ну, загалом, я б сказав, глядач, більш за все глядач полюбляє все ж таки комедії. Тому, скажімо, така комедія, яку ми хочемо, я вже продумав, капітально відновити, це номер 13, автор, та англійський автор Куні. На неї просто йдуть. Вона вже існує більш 10 років, а на неї все йдуть люди. А актори це змінювалися за цей? Вже деякі актори змінились. Не всі, але деякі змінились. Загалом комедії, «Примадонни», «Чемоданчик», «Мафія» – остання наша комедія. Але і комедії більш є серйозні, такі як, скажімо, «Гоголь», «Женітьба», «Ігроки», який став, до речі, поза той рік зайняв гран-прі Січеславне на самому престижному, скажімо, нашому регіональному фестивалі. Ось. І я зараз можу перераховувати дуже довго. Дуже багато. Вистав, бачите, більше люблять зараз те, чого нам не вистачає. Так, це так. Позитивний настрій, це гумор. От хочеться підзарядитись, мабуть. Тому що багато чого ми пережили, і увесь час ось ці такі тривожні думки, їх треба чимось розряджати, треба доповнювати. Мабуть так, коли життя не з кращих, то люди полюбляють, їм десь треба якісь позитивні емоції, просто посміятись, просто відволіктися від нього і так далі. Ось тут є вітання з Великоднем, молодіжний театр вітає. Це буде окремий концерт? Так, це будемо робити окрему таку програму. Так. Це буде якраз вже близько, побачити, можливо, ще буде повторюватись вона, так? Не один день. Ні, можливо, так. Подивимося, як воно пройде, буде повторюватись. Я загалом вже думаю, що глядачі, можливо, які ще нас не знають, так? Вони можуть подумати, що у нас існують от тільки такі актори, як ляльки, так? Не тільки лялькові. І справа в тому, що у нашому театрі, у нас драматичний театр, у нас є дві трупи, але в драматичному театрі є трупа лялькового театру, і де працюють саме актори, спеціалісти з лялькового театру, які роблять казки для маленьких і так далі, і так далі. А загалом ми іноді синтезуємо це. У нас в драматичних виставах іноді з'являються, у виставах для дорослих іноді з'являються і лялька. Ми так, і такі експерименти робимо. А у нас є драматична трупа, яка робить вистави для дорослих, просто для молоді, для дорослих. До речі, ось маленькі дітки, як вони, з якого віку ви рекомендуєте приходити дивитись на такі вистави? Да, з того віку, коли вже вони, може, починають вже ходити, коли вони вже коли їм вже, я не знаю, батьки щось показують, вони якось на щось реагують, я не знаю. Я занадто кажу, але в 5 років вже, я думаю, можна приходити дивитися лялькові вистави, можливо, і раніше. Ну так, якщо ось така от як «Трям, здрасте», то мені здається, що нам можна і в 3 роки дитині приходити. Так. Все одно це буде хтось із батьків, хтось із дорослих, і, звичайно, що позитивні такі герої, вони лише допоможуть. Тобто дитина не злякається нікого. Вдома вони ж граються з ляльками. Так. До того ж, іноді бувають такі зустрічі, коли діти зустрічаються з акторами, і актори дають ці ляльки, показують, як вони працюють, розказують загалом, як виникли ляльки. У нас такі бувають іноді теж тематичні зустрічі. Так що
Це? Пане Віталію, ну ось наостанок, от, бачите, незважаючи на те, що зараз карантин, що є така небезпека, все одно людині потрібно мати якусь розрядку. Все одно це такий ось ковток свіжого повітря, який необхідний для сприйняття, для душі, для нашого загалом розвитку. Тож наостанок хочеться почути від вас ту ідею, той задум, який ви хочете донести до глядача. Ось, і нехай приходять, звісно, нехай дивляться. Найцікавіше, що у вас буде. Ну, я просто хочу запросити всіх до театру, бо я як той вірус, який хоче заразити собою всіх, хто до нас прийде. А я вже сказав, що він дає цей вірус вам. Це насправді цікаво. І я просто хочу назвати якісь назви вистав, які глядачі чекають у цьому сезоні, які вийшли під час карантину, і їх небагато людей побачили, бо обмежені можливості зараз. І загалом люди побоюються. Хоча у нас ми виконуємо всі там міри... Небезпеки. Небезпеки, так, так. Так що, дякую. Так що, значить, у нас вийшли, у нас ЕЗОП є, яка працює в фойє, на яку я вже запрошував. Це унікальний у нас перший такий досвід театру в фойє, і його відмітили знову на ці числавні. Значить, у нас Фігара, женітьба Фігара, у нас це нові вистави, там мертві душі. Зараз готується, значить, готується. Тримайте. Мені, це все тут є. Мені, так, скажений день або весілля Фігарода. Трям, здрасте, значить, Мері Поппінс, про яку казав. У нас готується зараз в комедії, до речі, ми взяли Чехова, але Чехов, він, ну, не, ну, він дуже смішний, він дуже жартівливий. Він написав «Жарти». Він так і назвав, да? «Жарт». Це пропозиція і ювілей. І я дуже, от ми зараз працюємо, робимо цю виставу. Я думаю, це буде, ну, дуже смішно, але на гарному художньому рівні. Готує, значить, п'єса Саймона. Зараз у нас молодий режисер п'єсу Саймона. Ну і так далі. Всі не розказують. Готуйся. Звичайно, так, новорічна казка, ну, скоріше, «Снігова королева». Приходьте! Пане Віталію, справді цікаво. Тут ми багато чого сьогодні ще побачили і почули, дізнались нового про молодіжний театр, який є у нашому місті у Дніпрі. І, звичайно, хочеться, щоб люди приходили і насолоджувались побаченим. Треба лише прийти хоча б один раз, а багато хто і не був, і ні разу, так, то обов'язково треба побути у всіх театрах нашого міста. Їх не так багато, треба приходити, дивитися і, звичайно ж, брати лише краще, лише позитив з того, що вам показують актори і, звичайно, те, що поставив режисер. Отож, дуже дякуємо вам, дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення. До побачення.